Вперед, выше, выше. Три, три, два, еще. 11 година, незважаючи на дощ, близько трьох десятків тренерів та спортсменів різних видів спорту влаштували тренування біля міської ради. У мене особисто приблизно 80 дітей, і четвертий місяць вони не мають змоги тренуватися, тренуємося онлайн, і це не зовсім підходить, адже ми там, наприклад, ми займаємося боротьбою, і тренуватися онлайн – це ніяк не можливо. Ми не можемо тренуватися на вулиці так, як хоче наша влада. Вони нам пропонують на вулиці, здорово, тренуйтеся на вулиці. Будь-який спортивний зал, він максимально адаптований для того, щоб працювати як дітям, так і дорослим. Спортсмени вимагають відкрити спортивні та тренажерні зали. Натомість готові дотримуватися всіх карантинних норм. Звичайно, я готова на початку карантину. Я бігала в парк, були вимоги ходити в масках. Я не розумію, чого люди можуть гуляти в масках, а я не можу бігати в масці. 24 червня тренери та працівники тренажерних залів вже приходили до будівлі міськради з проханням відкрити спортивні зали, секції та гуртки. Тоді вони написали звернення, яке мало розглянути на спеціальній комісії. Проте досі позитивної відповіді не отримали. В даний момент зали не відкрилися, а працюють більшість закладів, які я не вважаю, що це є першочергові, які повинні були бути відкритими, такі як секонд-хенди, забігаловки, багато закладів в Рівному. Є, які відкриті і працюють не тільки в літньому варіанті, а й всередині людей запускають. Я розумію, що хочуть займати в секціях, але я, крім того, відповідаю за здоров'я і життя рівнян. Завтра на комісії ТЕПНС це буде розглянуто. Ми свої дії корелюємо з обласною радою. Я тільки що розмовляв з губернатором, тому що район також у нас дуже сильно вражений коронавірусом. Будемо думати, як це зробити. Але останнє слово і перше буде за санепідеміологами. Не за мною, не за губернатором, тому що здоров'я, життя на першому місці. Мені вигоди від того, що це не працює, немає. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.